Компанія Minato Medical Science полегшить перебування у ліжку людям з переломами. Там розробили крісло-розтяжку з автоматичним натягуванням для швидкого і правильного зростання зламаних частин тіла. Зазвичай такі пристрої подібні за свою конструкцію до ліжка. Це не найвдаліший дизайн, бо натяг діє тільки коли людина лежить. Пацієнти відчувають труднощі під час сідання чи підйому. А супертрек має таку форму, що хворий не відчуватиме дискомфорту, а просто сидітиме у кріслі. Коли пацієнт сів і закріпив поперековий пояс, варто лише натиснути на кнопку «Пуск» і супертрек трансформується так, що на стільці можна лежати. Якщо у пацієнта пошкоджений хребет, йому треба звернути увагу на щільність паска. Для гарної фіксації нижньої частини спини є три ріблі. Під час розтягування поперековий пояс має бути затягнутий. Коли хворий відпочиватиме, ремінь не ослабне. Система діятиме автоматично. Стабілізатор для ніг має функцію масажу для більш комфортного процесу відновлення. У приладі також регулюється висота, так що між колінами і спиною утворюється кут 90 градусів. Із супертрек можна покласти пацієнта в ідеальному положенні, щоб отримати бажаний результат.